просто справа в тому, що справді люди боялися зі мною вже, особливо письменники. Прості люди не так боялися. Привітатися вони ще не боялися. Але письменники вже, художники, артисти, вони боялися навіть привітатися. Тому що десь хтось побачить і як би що не вийшло. От, було вже, я так відчула, після арешту чоловіка, що якось так ніби відразу між мною і всіма людьми ніби прірва. От таке фізичне відчуття моментальної прірви після арешту чоловіка на другий день. Ви уявляєте, як у мене, вони його забрали, сказали, що він повернеться, звичайно, але він не повернувся, і для мене це було ясно, що він не повернеться. На другий день я виходжу на двір, у мене темно на душі, у мене так тяжко на душі, що важко розказати. І мені здається, що весь світ відчуває це і бачить, і плаче. Але виходжу вранці на працю йти, дивлюсь, там музика співає, всі біжать, усміхаються, жартують. І в цей момент я зрозуміла, що між цими людьми і мною вже така прірва, що вони мене абсолютно вже не розуміють, я вже зовсім інша людина. І в мене вже інше життя. Це мені стало ясно буквально зразу вранці після арешту мого чоловіка. Ввечері його взяли, вранку я вже відчула цю прірву. Ну і так воно вже пішло, я зрозуміла, що так мені треба жити. І спілкувалася вже з дружинами політв'язнів. Це була Віра Лісова, це була Люда Литвиненко, до речі, і її чоловік, Гриць, ви знаєте, вже звільнився він тоді був. Це, ну, Оксана Яківна Мешко, вона ще була не заради, тоді вона була ще на волі, і потім її на заслання відправили. Оксана Яківна, ми з нею дуже тісно спілкувалися. Дружина Цвінка, дружина Олеся Сергієнка, дружина Пронюка Галина, Люба Мурженко, хто там ще. Ну і ми збиралися часом от у Леоніди Павлівни Світличний, там приїжджали ще зі Львова, і сестра Чорновола, і Атена приїжджала, і там ще дружина Красівського, вона тоді ще не була дружиною Красівського, але вже не була дружиною Чорновола. Олена, так, Антоні. Одним словом, публіка збиралася дуже. А Світлана Криченко і Юрій Бадзьо, він тоді ще був на волі. Теж ми спілкувалися тут досить часто і тісно. От. Одним словом, люди були, Надія Світлична, поки вона, але вона, по-моєму, виїхала за, да, вже Руденко сидів. Вона виїхала за кордон. 78-му, а він 77-му вже заарештований був. Так що люди були дуже цікаві. Все, публіка цікава була. Говорили, збиралися, співали патріотичних пісень. Нишком, так, впівголоса, знаєте. Але все ж ці не писали, ми ж знали, що пишуть. Але ми не могли, що ми там будемо ховатися? Вони ж знали, чим ми дихаємо і так. Так що нам не було сенсу ховатися і не було, ми не робили ніяких спроб для цього. Ми жили, але між собою, ми знали, що ті люди, які бояться, або навіть так. Дехто з людей, якісь люди прості там робітники, що вони не боялися з нами спілкуватися, скажімо, зі мною. Але я сама знала, що як я буду з цією сусідкою, чи з приятелькою, чи з кумою спілкуватися, то рано чи пізно до неї прийдуть з обшуком, їй будуть погрожувати, її діти не будуть там в інститут. Тобто я вже сама не йшла і старалась з нею, і сказала, вона навіть намагалась якісь спроби на контакт, я їй сказала, що не треба. Тому що я не хотіла, щоб людям зробити зле. А дехто самі розуміли, що не треба обходити мене десятою дорогою. Так що ми спілкувалися вже тих, кого ніхто не боялися. І важливо те, що і діти ж були, там і Олеся Сергієнка був син Устим, і Василя Лісового був Оксен, і Берника Ромашечка. Це маленькі діти, які бавилися разом. І як бавились наші діти? Оце ж в хаті в нас. Поки ми там сидимо, розмовляємо, діти десь затихли. А ну, підемо подивимося, що ж то там діти роблять. Заглядаємо за двері тихенько. Оксен викидає з ящичка ляльки там, всякі забавки. Викидає, каже, обшук робимо.
Викидаюся ляльки, а Ромашечка там сидить, значить, потім щось назад складає, щось там вони роблять. Одним словом, вони граються в кагебістів і в дисидентів. Розумієте? Те, що діти бачать, те, що їх оточує. А що вони бачили? В кожній з наших квартир весь час обшуки. Весь час. Пригадую, бертники жили в мене, прийшли з обшуком, а в дитини 41 градус температура висока. В Ромашечки, в бертникові донечки. Вона плаче. Вона чомусь їй не подобалося, що бердник не може їх в тих дядьків вигнати, не може нічого зробити, і це її ще більше било, вона плакала. Я прийшла до хати, і роблять, і мене не було вдома, коли почали, без мене почали робити обшук. Мене не було вдома. Я прийшла, як це без мене обшук? Вони мені почали пояснювати, що обшук не в моїй справі, а в справі Олеся. Я кажу, яке це має значення? Я господиня, яке ви мали право без мене почати обшук? Давайте ваші документи. Вони мені дають постанову на обшук. Ви знаєте, чистий папір, відрукована постанова на обшук, ніякого штампу, ніякої печатки, ніяких підписів, ну нічого, сам цей слідчий підписався. Я кажу, що це за документ? Тут же нема санкцій прокурора, нічого. То я зараз на своїй машинці сотню таких віддрукую, підпишусь і піду до вашої дружини додому робити обшук. Я сказала, все, ніякого обшуку. Вони вже в одній кімнаті встигли зробити обшук, я їх не пустила, я сказала, тільки через мій труп. Поки ви не привезете мені відповідний документ, і не підете. Ну, вони кудись там позвонили, і їм, видно, сказали, що, щоб вони забиралися. Ну, сказали, вони пояснили, що я не дозволяю, бо нема санкцій прокурора, і так далі, і так далі. І я їм розірвала цей протокол, їхню постанову. Я сказала, що це не документ, це не потрібно. Я її розірвала і кинула. Вони мені погрожували, але кудись позвонили начальству, і ті їм сказали, щоб вони забрали. Вони забрались. І в цієї дитини загорілися очі, що я вигнала тих дядьків з хати, що я не дала їх далі. Розумієте, та хвора дитина, 40 температура. От. І вона, я бачила, що їй це подобається. І вона зразу пішла до мене на руки, і тільки в мене на руках не плакала. У матері, у батька, а я ще й на тих накинулась. Кажу, як же ви могли? Ви що, не бачили, що там нема постанови? Ну, кажуть, не зауважили. Вони прочитали, не звернули уваги, що там нема ніякої санкції прокурора. Ну, це таке буває. Люди розгубляться, знаєте, від несподіванки, то таке буває. Так що, це діти весь час бачили такі от, таке життя їхнє було. Підслужка, обшуки, переслідування. Пригадую, Віра Лісова, дівчинка, їй там було, не знаю, 14 років, Славі, то її в під'їзді там пригрозили, що чуть не зґвалтувати, щось таке хотіли і так. Одним словом, ситуація була така, що все це нас якось об'єднувало, і ми старалися, ми одна одну провідували, ми спілкувалися постійно. От, їхали як на побачення, якісь новини. Хтось про когось там десь довідувався, то приїжджали одні одним розказували, ми знаємо, що от Віра поїхала на побачення, вона має повернутися з такого-то числа. Ми вже приїжджали, щоб вона почути, що вона розкаже і про свого чоловіка, і він там про інших, хто в таборі щось розкаже. Як я поїхала, приїхала, вже всі їдуть до мене, щоб я розказала. Так ми збиралися, різні були теми, і збиралися до пам'ятника Шевченка. До речі, про пам'ятник Шевченка, це теж цікава тема. Коли я приїхала в Київ, це був літо 57-го року, чомусь отут всі, так як я чула, і Надія Світлична, кажуть, що відзначати Шевченківські дні почали десь у 68-му році. А я, наприклад, приїхала в 57-му році і в Київ. І я пішла, це було травень місяць, я пішла в Шевченківський парк. Там гостей наших тих господарів були гості, я хотіла собі вийти десь, щоб їм не перешкоджати, і пішла вечірком в Шевченківський парк. Вже якраз темніло, починало смеркати. Як тільки смеркло, чую, співають. Біля пам'ятника співають Тарасових пісень. І так гарно співають, і звичайно ж я відразу пішла туди на той спів. Як я вже почала наближатись до пам'ятника, коли снують такі чорні, в чорних костюмах, мужчини, і такі фраєра, і розгодісь, розгодісь, розгодісь. Я не розумію чому, а там стіл стоїть в парку, і козла старички забиває. Я до них, а чого це їх розганяють? Діди всі отак шурують з цими.
і ніхто не обзивається. Я знов, чого їх розганяють? А вони ще нижчі голови ховають і так цими совують і нічого. Я нічого не можу зрозуміти, та чого ж вони всі мовчать? Я йду далі. Напроти мене біжить такий в чорному, видно ж думав, що я теж із тих і хотів мене хватати, але ж я не розумію цього. Він біжить до мене, а я до нього йду, прямо до нього, і кажу, скажіть, будь ласка, чого це їх розганяють? А він тоді зрозумів, що я тут випадково, так як закричить на мене, ану вон отсюда, як гаркнув. Я тоді в плечі сховала і собі, в кущі. Пішла, він тоді від мене кинувся геть. Пішла і сховалась в кущі, і вже підійшла до того стола тихенько, і вже ж пошепки питаю, а хто це співає? А дід мені один, ледве тільки самими губами, відповів, студенти. Пошепки, так, щоб навіть не пошепка, я ж кажу, самими губами. Сказав, щоб за другим столом навіть дитини чули. Сказав, студенти, а я тоді, чого їх розганяють? Мовчить. Ну, я залізла в кущі густі і наблюдаю, що ж там буде. З всіх кінців парка під'їжджали такі бобіки, газики, машини, шланги повитягували, давайте студентів шлангами поливати водою. І хапати їх, і машини, хто тікав, хто кого ці машини забрали там кудись, потягли в міліцію, не знаю куди. Ну, це я бачила. Я була вражена, я не могла зрозуміти, в чому. Я ж чула, що співають гарно, Тарас, як пісень, ми в школі, Тарас Шевченко не був заборонений. І ми ж вчили, і все. І крім того, я ж знала, що радянська влада найсправедливіша, що то царизм був, переслідували і так далі. А ми ж найсправедливіші. А тут таке, я нічого не могла зрозуміти. Ну і прийшла додому, господарі, там гості розійшлися, і лягла спати. А вранці прокидаюся і чую, господар включив німецьку хвилю. І німецька хвиля передає, як в Україні відзначали, значить, день перенесення, перепоховання Шевченка в Україну, і як їх там кагебісти, значить, розганяли, як їх там затримували, і що студенти, і так далі, і так далі, і там називали імена якісь. І тоді я зрозуміла вже, тільки тоді, що я почула німецька хвиля, це пояснює. І тоді я вже розказала, бо я ніяк не могла збагнути, що відбувається. Я розказала цим господарям, що я вчора вечір таке-таке бачила. Вони почали мене з деталями дуже випитувати, ці подробиці і все. От. І тоді я зрозуміла, що радянська влада не така хороша, як нам її підносять. Це був другий, перший випадок, що я бачила. Як за Сталіном плакали, і я розуміла, що він не міг, не Бог, що нема чого за ним плакати, бо він людина. І підтвердження було те, що світ не провалився, а далі існував. І тут оце побачила таке. Так що це я відчула. А крім того, я ще і в селі, хоч була малою, і ніхто не пояснив, що, але я знаю, що весь час когось забирали ночами в селі. То того заберуть, і чую, тільки шепчуться люди, вночі забрали того-то. А ми ж, звичайно, діти, та питаємо, мама, а чого його забрали? Ворог народу. І все, ніяких пояснень. Нам ніхто нічого не пояснював дітям. Він ворог народу і все. От. І то того забрали, і ворог народу, то того забрали. А я ж знаю, та це ж дядько Василь, який ж він ворог народу. Ми ж його знаємо. І вже по тому, як люди про це шепчуться, ну, знаєте, таке вже можна було догадати, що тут щось не в порядку. Забирають цих ворогів народу невідомо куди, і вони зникають, як у прірву йдуть. От, і такі от якісь різні. Десь воно мені падало на той ґрунт. І воно потім десь собі згодом дало сход. Так що, коли вже я вже з Руденком познайомилась і вже слухала, бо в нас не було ніяких радіо раніше, а в Руденка я вже слухала всі ці радіостанції, і вже з ним він багато дечого мені порозказував. Які питання у мене були неприємні. Та коли мені вже остаточно розвиднілося, то я згадала всі тих ворогів народу, всі ті арешти в селі, і всі ті, і те, що під пам'ятником Шевченка я бачила, воно врешті склалося мені в єдину картину. Так що, коли мені, а очевидно, що я вже знала, що мене заарештують, мене не лякала тюрма. У мене було таке справді тяжке дитинство і жорстоке, і бідне, що я голод пригадую 47-й рік, як ми зовсім голодували, те, що заслуговує окремої, ну тут не буду на всьому згостритись. Так що я
мене не лякало вже ні тюрми, ні табори. Я знала, що я то все витримаю. От. Хоча насправді.